Нова зірка української сцени, яскрава і неповторна The Victorian, вже завоювала серця слухачів своєю прямолінійністю та емоційною глибиною. Її новий трек по факту став гімном для дівчат, які вміють лишатися сильними у найскладніші моменти життя. І сьогодні The Victorian на прямому зв'язку з нами, щоб поділитися своїми думками, творчими планами та історією створення нової пісні. Вітаємо вас. Всім доброго дня. Доброго дня. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Одразу хочеться ближче познайомитися з вами, з вашою творчістю. І я вважаю, що можна це зробити завдяки вашій новій пісні, новій роботі. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея загалом створити пісню по факту? Адже ми знаємо, що це таке певне нагадування для кожної дівчини. Це, в принципі, нагадування для всіх людей, які, скажімо так, люблять говорити так, як воно є. Просто рубати, от, без оцих вокруг да около. Нагадування, в першу чергу, про те, що боротьба нашого мозку і боротьба того, чого ми хочемо, може нас чуть-чуть зводити з пантелику, але потрібно завжди все-таки обирати те, що тобі ближче. Моментами треба йти за своїми мозгами, а моментами потрібно йти за тим, за покликом своєї душі. Абсолютно вірно. Знаєте, особисто я, для мене такі цінності надзвичайно близькі. І я за це просто аплодую стоячи, тому що прямолінійність, я вважаю, це те, чого бракує у сьогоденні. Це 100%. А скажіть, будь ласка, чи мала ця композиція особисте натхнення? Тобто це ваша ідея або це досвід, який ви пережили? Ну, я повторюся, жодна пісня взагалі не випускається, коли артист не проживає цю всю історію. Це такий ніякий сюр у нас виходить. Але, тако чесно вам скажу по факту, коли ця пісня створювалася, в моєму житті, так знаєте, звалилось дуже багато крінжа зі сторони мого оточення і не тільки мого. Коли дівчата просто починають так, от зараз я от відчуваю, що так і сяк, але я ж розумію, що це не є нормально. Але ж я хочу так. І я вже просто, знаєте, чесно скажу, задовбалася оце все слухати. І я думаю, коротше, дівчулі, от я вам пишу пісню, слухайте, будь ласка, коли вам треба буде. Все. І я собі пішла працювати. Тому це, знаєте, першочергово був таким гімном, нагадуванням про те, що коли ти заплутуєшся, як краще зробити, то, як ти відчуваєш, і то, як ти думаєш. Пиши, будь ласка, пісеньку The Victorian по факту і собі відповіді на всі запитання. Клас. А ось ви розповіли про фідбек від своїх знайомих, так? А яка була реакція ваших шанувальників на цей реліз? Чесно кажучи, чим далі я випускаю свої треки, тим якось публіка більш лайтово на це реагує. Тому що з самого початку в мене пісні були такі, ну які, чесно кажучи, трохи грузять. От прям там інструментал навалює від душі, а чим далі я рухаюсь, тим я розумію, що я все-таки своєму глядачу хочу якийсь продавати певний спокій, певний такий лайт. І реакції саме такі, що от не оці такі страдальчі мотиви, да, які, наприклад, були раніше, а от зараз прям, що от кожен раз от ти от випускаєш пісню, таке відчуття, що ти тримаєш мою фотку і дивишся, і списуєш прям все, знаєш, всі сценарії з мого життя. У мене навіть там, я виставляла в сторіс тільки, коли пісня вийшла, і там пишуть, Віта, ти що? Сценарій з мого життя пишеш? І я заскринила це, виставила. І потім дівки почали фігачити мені. Ні, це з мого життя вона списує. Потім ні, це з мого. Тобто іде, знаєте, такий класний фідбек, що людям відгукується. Тому що ситуація реально життєва. Реально життєва і класно, коли люди це розділяють. Так, абсолютно вірно. Як ми вже помітили, це болюча проблема. Вона відгукується у серцях багатьох і резонує. Це класно бути на одній хвилі, на одному резонансі зі своїми слухачами. Скажіть, будь ласка, стосовно відеороботи, чи плануєте знімати кліп на цю пісню? Наразі я не планую випускати відеороботи, більш сконцентрована все-таки саме на треках, тим більше в мене скоро вже планується повний альбом, тому все-таки я хочу зараз добути все-таки якісним музлом, а вже потім будемо говорити про якісь відоси. До речі, щодо якісного музла, чи є у вас якісь музичні кумири або джерела натхнення? Мій першочерговий, скажімо так, надихатор – це от у нас є американська зірка Дуа Ліпа.
і Ріана, з яких я просто, я не можу. Я от як слухаю їхні пісні, от і по сенсу, в принципі, і по подачі, і по аранжуванню, в принципі, як артисти, вони мене дуже сильно надихають. І дякуючи їх творчості, я взагалі поринула сама в те все діло. І почала спочатку, ще як я була менша, чуть-чуть копіювати ту манеру, але я просто зрозуміла, що не всі нюанси мені близькі, тому що, ну, як-не-як, а слухач і глядач хоче в першу чергу бачити якусь індивідуальну картину, та, а не щось злизане. Тому на ґрунті тому я почала якось будувати вже свій образ, свою манеру. До речі, щодо образу, давайте ми з вами поговоримо про вашу музичну кар'єру. Коли вона розпочалася? І розкажіть про своє становлення як артистки. Ну, саме як артистки, коли мене почали вже слухати, це було на початку 23-го року. Писала я взагалі ще з дитинства, з років 13, коли, знаєте, це такий починався перехідний вік, і в мене все, жизнь боль, любові нема, і так далі. Ну, тобто, знаєте, оці такі перші відчуття в мене були. А взагалі почала, наважилась я випускати з початку 23-го року. В музиці я, в принципі, все життя, але, ну, якось були такі стрьоми чуть-чуть, що от, а вдруг це нікому не, ну, не потрібно, а вдруг ніхто це не розділить, а вдруг я одна така, знаєте, і ніхто таке не проживає. Да? І потім, коли я почала це все вже реалізувати, я побачила, як люди на це реагують, і це настільки почало круто мотивувати, тому що, ну, спочатку завжди всі, хто ступає на, да, на цей перший крок, на цю ступенечку саму першу, вони завжди сумніваються, тому що вони переживають, що воно може не відгукнутися. А для артиста що саме головне? Щоб їх чули, да? Щоб їх бачили, що вони не просто так, да, проходили весь цей шлях і проходять по цей день. Тому що це досить таки терниста дорога. І основна задача, да, на початку, це була підтримка. Зараз 100% так, але вже хоч на сьогоднішній день я розумію, куди я рухаюсь і що я саме хочу донести. Це круто, що ви відкинули геть усі сумніви, страхи і все ж таки пішли вперед пробувати йти за своєю метою, те, що ви справді хочете і чого прагнете. Цікаво ще дізнатися, бачу, що і Стас хоче запитати. Так, я хотів доповнити, що дуже круто, знаєте, ось мене дуже приваблює ваше бачення ось як артистки, бути собою. А там вже далі ви знайдете свою аудиторію, а не навпаки, знаєте, доганяти вашу аудиторію і шукати. Ось послухайте, послухайте, я ж пишу для вас. Перш за все, писати для себе, але знайдете все одно ви однодумців. Хотілося ще дізнатися, як би ви описали свій стиль у музиці, стиль у виконанні пісень, загалом у вашому образі? Це 100% поп. От прям така попсятина, що от, знаєте, глибше нема куди. Я на початку старалася піти більше в рок, якусь більш агресивну цю таку манеру, да, як рання Ріана, наприклад, да, тобто по цих от сходинках. І я просто зрозуміла, що з часом я не відчуваю оцю таку прям різкість, прям оцю таку войовничість. Вона в мені є, але вона більш все-таки якась жіночніша. І от з кожним треком, якщо порівняти там мої перші роботи і зараз, вони кардинально відрізняються саме по аранжуваннях і по манері вокалу. Тому що, да, ми всі на початку щось пробуємо, всі щось шукаємо, але я розумію, що ну, таких як Ріана вже нема, тому що вона одна, і таких як The Victorian теж нема. І потрібно все-таки показувати те, що найкраще тобі самі же резонує, і потім я, знову ж таки, по фідбеках бачу, що це набагато краще заходить та залітає в народ. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ось окрім прямолінійності, можна так сказати, прямолінійність – це така трошки брутальна версія щирості. Які теми вам ще цікаво розкривати у своїй творчості? Так? Основний посив взагалі моєї творчості і там в подальшому, що я буду випускати, це саме мотивація, це підтримка і дання інформації того, що не ти один такий. Тому що на початку я думала, боже, всі такі проблеми, ті тільки в мене. І це ніхто не проживає. Але в своїх піснях я якраз хочу мотивувати, надихати більш жіночу все-таки сторону тим, що, дівчонки, ну ви не одні. У вас не у одних буває все погано і не у вас одних буває все добре. Просто все відбувається так, як ти це бачиш. Тобто відзеркалюється. І, в принципі, від сприйняття нашого залежить багато чого, що відбувається навколо нас.
Через то саме основна ціль – це надихати. Це дуже круто, що ви маєте таку мету, і загалом, що української музики, українських пісень стає все більше і більше. Вона розвивається, загалом наша українська пісня. Вона стає новою, більш сучасною. От скажіть, будь ласка, так, звичайно. І багато співаків, співачок дуже часто приймають участь у різних концертах, в тому числі благодійних. Можливо, у вас є певний досвід, можливо, ви плануєте взяти участь у якомусь концерті, провести свій благодійний концерт, щось на підтримку наших військових або дітей, або тварин і таке інше. 100% благодійні концерти, 100% вони є, так як я ще паралельно скрипачка, я також круто виступаю на благодійних заходах, саме як скрипалька з своїм колективом також виступаю. І саме як вокаліст я хочу, щоб більше народу мене почуло, для того, щоб я могла не тільки поділитися своїми історіями та й надихати людей, а саме і підтримувати нашу країну. Це 100% є в моїх планах, і я дуже хочу вірити, то, що в найближчому майбутньому воно реалізується. Вікторія, ми вам цього бажаємо. Так, ми щиро вам цього бажаємо. Вікторія, хотілося ще запитати таке питання професійне. Як ви працюєте над текстами та музичними аранжуваннями? Ви це робите самі, чи є люди, котрі вам з цим допомагають? Тексти я завжди пишу сама. Це в мене з дитинства словарний запас, рот не затикався, тому я вирішила його якось направити на благе діло, щоб, да, щоб всього гольду, який толк час від часу. А саме аранжування, в мене є команда, яка мені допомагає всім займатися. В мене є людина, яка мене навчила половину роботи робити самі, та, щоб це якось більш продуктивніше було, тому що мій звукорежисер, він дуже загружена людина, хоча він максимально круті робить аранжування, але завжди не завжди в нього є час. Тому він базу, скажімо так, навчив мене, а все інше я йому скидаю, і тоді вже я прошу його дуже сильно, щоб він мені, ну, з цим всім допоміг. Будь ласка, вже мені треба терміново, давай, що сядемо з тобою зараз пообробляємо. Тому якось так. Потім це все і випускати, реалізувати, просувати саме цей момент. 100%. Якби я сама це все робила, та ну його, я вже б не робила, якби я сама за все бралася. Нам з людей нікуди. Абсолютно вірно. Також ми дуже часто ставимо схоже питання для наших артистів українських, що для них значить музика. І завжди цікаво дізнаватися, що люди порівнюють музику з душею, з життям, з натхненням якимось. Цікаво дізнатися, власне, від вас, що для вас значить музика і взагалі ваша творчість. Ой, я просто більш нічого не вмію в цьому житті, якщо чесно. Тому музика – це для мене і професія, і хобі, і біль, і натхнення, і мотивація, і все на кучу. Тому що, в принципі, все, що відбувається в нашому світі, в людському, все складається зі звуків. Навіть як ми зранку просинаємось, той самий будильник, як ми там йдемо заводити машину, та, там мотор гуде, як ми просто кудись йдемо, вітер шумить, це все звуки. І музика, вона настільки відображає повністю все, і коли я тісно з нею зв'язуюсь, та, коли вже я прям сідаю за якісь пісні, чи просто там починаю щось грати, співати, я розумію, що я відпочиваю. От я на своєму місці. І сказати, що музикант – це прям велика професія, ну, не скажу. Музикант – це більше хобі, насправді, але хобі, яке дає тобі сенс. Просто сенс. Особливо, коли ти більше нічого не вмієш, окрім музики. Тому, насправді, це просто рідне. Музика – це рідне. Без якого нікуди. Але сенс – це одна із складових, котра тримає наш ресурс, нашу зозуленьку на місці. І, значить, це точно ваше покликання, якщо ви вважаєте, що це справді те, чим ви хочете займатися, і тільки це у вас виходить найкраще. Це чудово. Так. Так, Вікторія, і наостанок таке питання. Яким бачите ви свій внесок у розвиток української музики? Я хочу заполонити, скажімо так, як мінімум, українську сцену саме новою подачею. Що от вокал і музика – це не просто тільки вокал і музика, а це й розмова про таке інтимне, про таке болюче, про що навіть мамі страшно розповісти, та що самому складно собі признати, що це взагалі є. І моя основна місія, яку я хочу, да, передати нашому слухачеві і глядачеві в перспективі, що не треба боятися, і речі, які ти приховуєш, бо думаєш, що це щось ненормальне, це є нормальним. Все в цьому світі нормально,
що для тебе близьке, що для тебе рідне. І я завжди хочу про це наголошувати і буду це робити. Клас. Таким чином музика стає щирою, відкритою, адже вона описує усі наші життєві ситуації, наші історії, тому справді це дуже важливо. Ми так, вам щиро дуже, дякуємо. І дуже важливо підтримувати також наших українських музикантів, наших українських співаків, друзі. Підтримуйте нашу українську музику, підписуйтесь на всілякі стрімінгові платформи, будь-то аудіо або відео стрімінги, так. І слухайте українську музику, тому що іде монетизація, і від цього також заробляють наші українські виконавці. Ми щиро дякуємо нашій гості. Все-таки підтримуйте Україну. Підтримуйте Україну, тому що без наших захисників, без наших воїнів не буде, в принципі, ні музики і нічого в самому світі. Тому дякую їм, в першу чергу. Чудово, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру за цю чудову розмову. Я нагадаю, що з нами була українська співачка The Victorian.